Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, як Прибузька, 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4. Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери.